Сергія Стерненка засудили екс-лідеру Одеського осередку правого сектора, дали 7 років у в'язниці з конфіскацією половини майна. Його звинувачували у викраденні і катуванні депутата Комінтернівської районної ради Одещини Сергія Щербича. За підозрою у викраденні Стерненка заарештували ще у 2015 році, однак потім відпустили з-під варти. Крім нападу, Сергія Стерненка визнали винним у незаконному зберіганні травматичного пістолета. Судове засідання відбувалось в Одесі. Свою провину проукраїнський активіст заперечував і до оголошення вироку заявив, вважає рішення суду політично вмотивованим. Активісти, що прийшли підтримати Сергія Стерненка, обурилися рішенням суду і спробували заблокувати виходи із будівлі. Після оголошення вироку активісти намагались завадити конвою вивезти підсудного. Про це повідомило місцеве видання «Думське». Біля суду запускали димові шашки. Чутно було, як вибухали пакети. Пізніше Стерненка все ж відвезли до СІЗО. Ну і тепер про вирок екс-лідеру Одеського осередку правого сектора Сергія Стерненко розпитаємо у його адвоката Масі Наєма. Він зараз наживо зі студією. Отже, вітаємо вас в нашому ефірі, якщо ви нас чуєте. Чи є у нас зв'язок із паном Наємом? Я вас чую. Доброго дня. Отже, ви написали на своїй сторінці у Фейсбуці про вирок Стерненка. Це не правосуддя і не про справедливість. Це було одразу після того, як суд в Одесі призначив Сергію 7 років ув'язнення із конфіскацією майна за нібито викрадення і катування людини. Ми пам'ятаємо, як тягнулися попередні справи проти Сергія. І зараз хочеться зрозуміти, як і чому у цій справі про викрадення Щербича так швидко винесли рішення. Розкажіть про цю справу і на чому ґрунтувалися докази. Дивіться, я в цій справі не був адвокатом, і я є лише, ну, був до сьогоднішнього дня адвокатом тільки в справі про самозахист. Тому які докази я можу судити з того, що було мені відомо від самого Сергія і те, що я бачив в певних засіданнях. Тобто, фактично, ці докази ґрунтувалися на, ну, по-перше, на свідченнях свідка, який не давав такі свідчення в суді, а це є порушенням. По-друге, на експертизах, які самі по собі з боку захисту були достатньо мотивованими, і вони вказували на те, що це не є холодна зброя, це стартовий пістолет. Цю чомусь, ці докази чомусь суд не взяв до уваги. При тому взяв до уваги докази обвинувачення, що також, ну, були сумнівними, і в самому суді Сергій неодноразово про це говорив. З іншого, сам пан Щир, я забув, як прізвище його, Щербич, да, він був в партії «Родина». Ну, тобто, його бекграунд і його діяльність, вона сама по собі говорить про багато що, про його російське минуле. Натомість, коли ми говоримо про Сергія, ми говоримо про українського активіста, який фактично докази, проти якого у обвинувачення немає. В цій справі їх не було. Ми слухали весь вирок, і жоден з тих доказів не вказував прямо на те, що да, Сергій вчинав ті дії. Ну, тому, з вашої думки, це тому політично мотивоване рішення, вирок. І хочу ще нагадати про те, що коли в п'ятницю мали би проголошити даний вирок, його перенесли. Це, ну, на моїй практиці такого ще не було. Перенесли чому? З яких підстав? Я думаю, що за ці 4 дні відбувалися певні дива, які, в принципі, і призвели до такого вироку. Масі, скажіть, а яке покарання просили прокурори? Бо відомо, що 7 років то був не максимум, який вимагали. Як вдалося до 7 все-таки знизити? І де, власне, зараз Сергій? Як він після 8 цього? 8 років з повною конфіскацією майна просили прокурори. Зараз Сергій в Одеському СІЗО і буде там перебувати до апеляції. Апеляцію, я так розумію, збираєтеся подавати, так? Ви будете представляти Сергія чи хтось інший? На апеляції в даній справі вже будемо захищати і я, і Писаренко Андрій, Микола Раховський, і Віталій Коломиєць. А коли будете подавати апеляцію? На коли орієнтовно призначено? Я думаю, що протягом місяця буде засідання по апеляції. Ну, я думаю, якщо апеляція в
Одесі буде достатньо, скажімо, буде дотримуватись тих строків, які зазначені в КПК, то це 2 місяці буде засідання.